Найбільший в Євразії виробник яєць – холдингова компанія «Авангард». Закінчила другий квартал із чистим прибутком у майже 45 мільйонів доларів. За цей період дохід компанії зріс порівняно з аналогічним торік на 8,5% – до 148,5 мільйонів доларів. У квітні-червні «Авангард» збільшив виробництво яєць на майже 11% – до 1,7 мільйона одиниць, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Загалом, перше півріччя компанія закінчила із чистим прибутком 105 мільйонів 600 тисяч доларів. Виробничі активи холдингу «Авангард» розташовані в 14 областях країни та Криму.